На початку бурхливих 90-х років, коли вирішилася доля української нації, у Верховну Раду вперше вносять синьо-жовтий прапор. Таку ідею подав саме депутат першого скликання Роман Лубківський, стверджують його друзі. А далі цей же чоловік запропонував президенту Кравчуку присягнути на Пересопницькому Євангелії. Про це нині у день похорону Романа Лубківського згадав його побратим, поет Дмитро Павличко. Лубківський приходив, Дмитро Васильович. Ідемо, я вам покажу щось. Ідемо ми в музей, він підходить, вже це приготував. Давайте Пересопницьке Євангеліє, ця книга. І ми удвох з ним беремо цю книжку, і ми несемо у Верховну Раду, і ми кладемо її на трибуну. Я йду до цього, до Кравчука, і кажу, так, от ми з Лубківським принесли книжку. З одного боку у вас буде лежати Конституція, а з другого боку – Пересопницьке Євангеліє. Та передовсім Роман Лубківський був поетом. Його твори перекладено 9 мовами. А найперші його вірші колись озвучив на публіку народний артист Святослав Максимчук. Здебільшого це починалося у вузькому колі акторському, поетичному, а далі вже виходило на аудиторію ширшу, зокрема, учнівську, старші класи, а також студентську. От, і це нам додавало в нашій дружбі чогось такого неповторного. Роман Лубківський також представляв нашу державу як посол України у Чехії, помагав відроджувати культурні заклади. До останнього дня мав ще чимало задумок, згадують його друзі, але не встиг. Він багато не зробив з того, що в нього було задумано. Ми з ним багато не зробили з того, що ми задумували. Зокрема, і ця церква, яку він у своєму рідному селі Острівці започаткував як діючу церкву, як музей, водночас церковний. Ми її таки зробимо. В останню путь Романа Лубківського з'їхалися провести його побратими із усієї України. Поета похоронили на центральній алеї Личаківського цвинтаря. Марічка Крижанівська, Володимир Квятковський, головні новини Львова.